сьогодні, 14 липня, маєте можливість активно провести вечір. Академічний драматичний російський театр підготував для вас виставу «Скамейка». Ця історія про долі. Чи зможуть герої бути разом, коли за плечима стільки невдач? За відповіддю приходьте о 18:30. А ось Миколаївський обласний театр «Ляльок» запрошує дорослих і малих у суботу 15 липня разом закрити 46-й театральний сезон. Для вас підготували святковий захід, який розпочнеться о 10:15, майстер-класи і розважальна програма, після чого об 11:00 пропонується перегляд вистави «Поросяткочок». Не пропустіть ці веселощі! У неділю активно завершуємо вихідні. У Каштановому сквері 16 липня відбудуться командні змагання. Складатимуться команди з двох осіб – окремо жінки і чоловіки. Гарна можливість показати свою фізичну підготовку або просто повболювати за учасників. Приходьте о 17:30 і заряджайтеся спортивним духом. І як ще завершити вихідні, як не запальними танцями? Де їх знайти? У театральному дворику Академічного драматичного російського театру. Маєте можливість вивчити рухи сальси, бачати та кізомби. Приходьте 16 липня о 19:00 за новими враженнями та гарним настроєм.